Вітаю, свою роботу в ефірі «Сьомого» для вас розпочинає Анна Полякова. За мить у головній студії будемо говорити про рішення Верховної Ради запустити спецпроцедуру для розгляду так званого антиколомойського законопроєкту. Що воно, власне, передбачає? Ну, а зараз до такої теми. Наразі стало відомо про старт переговорів з європейськими країнами, які бажають офіційно запросити українських робітників на сезонні роботи. Відзначається, що віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Вадим Пристайко вже провів ряд телефонних розмов з чиновниками країн ЄС, щоб сформувати єдиний ефективний механізм роботи. Він наголосив на наступному, цитую. «Прем'єр-міністр України уповноважив мене займатися цим питанням з конкретними країнами про організовані поїздки. Ми зараз намагаємося визначити, як дати таку можливість людям, які хочуть працювати за кордоном». Кінець цитати. Ну і більше на цю тему ми поговоримо з таким спікером. Це Василь Воскобойник, голова Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Василь, вітаємо вас. Вітаю, студія. На вашу думку, чи можна розцінювати цю інформацію як певний крок на зустріч і українцям, в тому числі, і нашим закордонним партнерам, з огляду на те, що все ж таки про пандемію не слід забувати, ми розуміємо, що небезпека, вона, власне, залишається, при цьому не можна, безумовно, і забувати все ж таки про економічні показники? Насправді ситуація така, що країни європейської спільноти потребують українських робочих рук, і за інформацією, яка в мене є, до нашого уряду вже давно зверталися представники і Норвегії, Фінляндії, Німеччини, Польщі, Англії. І тут, якщо йшла мова про організацію саме окремих чартерів для роботи в сфері сільського господарства, то це питання потрібно було вирішувати набагато раніше, аніж братися за це саме зараз. Бо сільське господарство неможливо поставити на паузу. Це не будівництво, де можна звернути будівельні роботи. І, звісно, що це рішення трішки запізнили. Гляду все ж таки на те, що воно може відбутися найближчим часом. Які показники від цього поліпшаться, на вашу думку, та чи поліпшаться? З огляду на те, що попередньо були такі думки, що начебто будуть пропонувати роботу заробітчанам, які повернулися з-за кордону, пов'язану навіть з будівництвом доріг, але ми розуміємо, що рівень зарплатні, він досить значно відрізняється від того, що пропонують закордонні партнери. На жаль, ситуація на сьогоднішній день в Україні така, що в нас вже сотні тисяч підприємців залишилися без свого бізнесу, сотні тисяч українців втратили свої робочі місця, і я впевнений, що ця ситуація не покращиться найближчим часом. І тому кількість безробітних в Україні може зрости до 3-4 мільйонів осіб. І в таких умовах говорити про те, що ми всім створимо робочі місця і тому залишаєтеся в Україні, ну це трішки не відповідає дійсності. І тому дійсно потрібно, щоб держава хоча б просто не перешкоджала українцям, які шукають собі роботу за кордоном, як це відбувалося з відміною літаків до Фінляндії чи затримкою рейсів, коли українці летіли на роботу до Англії. Але з одного боку казали про необхідність все ж таки повертати наших громадян за кордону, але з іншого паралельно є така інформація, що ведуться перемовини. Де ж тут має бути баланс? Насправді, у нас ще до початку пандемії, до початку карантинних заходів в Україні було майже 1,5 мільйона безробітних. Якщо ця кількість ще збільшиться, у нас в Україні постане питання соціальної катастрофи. Бо якщо мільйони людей залишаться без роботи, без джерел для існування, то це призведе до звичайних заворушень. Як не дивно, чомусь українці хочуть їсти та годувати своїх дітей. І втримати їх тут на заробітну плату 5-6 тисяч гривень на місяць в умовах праці, звичайної фізичної праці, це те, що предусматрює ця програма про створення 500 тисяч робочих місць, це не дозволить втримати ситуацію, на жаль, в країні.
Тобто я вас вірно розумію, ви можете, так би мовити, прогнозувати, що після завершення пандемії карантинних заходів ми можемо спостерігати навпаки ще більше відтік наших громадян за кордон саме з пошуком роботи, тому що робочих місць в Україні, ну, потрібно, звісно, бути реалістом все ж таки і розуміти, що їх значно більше не стане. Справді, якщо за 30 років в Україні не змогли створити достатньо великої кількості робочих місць з високим рівнем заробітних плат, то, звісно, це неможливо зробити за 2-3 місяці. Це довготривалі процеси, які, на жаль, неможливо зробити в авральному режимі. І тому, в дійсності, та криза, яка відбудеться і яка вже розпочалася, яка буде тільки збільшуватись після закінчення карантину, якраз і призведе до того, що кількість бажаючих виїхати працювати за кордон збільшиться. Також зрозуміло, що частіше за все йдеться про роботу різнофахову, так, навіть не за професію. Якщо тут людина працює в певній галузі за освітою, вона отримує значно меншу суму, але вона, коли від'їжджає за кордон, може погодитися на будь-яку роботу. Чи буде це грати певну роль, чи все ж таки люди будуть погоджуватися на будь-які умови, але аби заробити, власне? Насправді, за даними соціологічних досліджень, 93% українців, які працюють за кордоном, вони працюють у сфері звичайної фізичної праці. Тобто це сфера будівництва, сільського господарства, обслуговування, сфера переробки. І це обумовлено тільки одним. Українці не знають іноземних мов, вони не можуть довести свій професійний фах. І саме головне, їм потрібні гроші вже на сьогодні, а чекати, поки вони пройдуть весь шлях підтвердження своєї кваліфікації, він може розтягнутися навіть на роки, і тому це не підходить українцям. І, до речі, вони не оцінюють працю за кордоном як таку, що буде перед ними стояти все життя. Тобто вони виїздять на дуже обмежений період часу, працюють до 3 місяців, це кожен другий, наприклад, у Польщі, а потім повертаються в Україну, дивляться, чи змінюється в Україні ситуація, і потім приймають рішення, або знову їдуть працювати за кордон, або залишаються в Україні. На жаль, в умовах економічного занепаду, який у нас буде, більшість українців буде шукати не просто можливість попрацювати за кордоном, але виїхати і залишитися там на постійне місце перебування. Дякую за вашу думку. Василь Воскобойник, голова Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Почули його, власне, думки з цього приводу. І долучаємо зараз до нашої бесіди ще одного спікера. Це Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Олександре, вітаємо вас. Так, вітаю вас. Отож, ми почули таку думку, що, можливо, найближчим часом навіть побачимо ще більший сплеск, аніж перед пандемією, щодо заробітчан, їх бажання покинути межі нашої країни. Хоча все ж таки мета в нас завжди була начебто навпаки заохочувати людей залишатися. Чи дійсно буде так, на вашу думку? Дивіться, все залежить від економічної ситуації в Європі і в Україні. От за моїми розрахунками, Україна втратить під час цієї кризи приблизно 25% робочих місць. Це величезна цифра, десь 2,5 мільйони робочих місць будуть втрачені. Тобто люди будуть без роботи. Ну і відповідно вони вже зараз без роботи. А Європа, на мою думку, десь Європейський Союз втратить біля 10% робочих місць. Тобто там ситуація теж не ідеальна, там падіння ВВП досить суттєве і буде своє безробіття. Тому я не думаю, що в перші місяці після закінчення кризи, ну, пов'язаної з коронавірусом, тобто виходу з карантину, аж буде такий великий попит на українських заробітчан. Тому мій прогноз такий, що в цьому році попит буде стриманий на українську робочу силу, але все ж таки він буде. А вже в наступному році він дуже сильно виросте, і відповідно економічна ситуація в Україні буде набагато гірша, адже зараз уряд не допомагає
бізнесу зберігати робочі місця. Він не звільняє бізнес від податку на заробітну плату, соціальних відрахувань. Все ще діють і будуть діяти податок на нерухомість, на землю. Тобто умови для бізнесу дуже суттєво погіршиться. І тому, на жаль, впаде заробітна плата в Україні. Реальні доходи, я так думаю, десь процентів на 20 вже у другому, третьому, четвертому кварталі впадуть. Отже, буде більше стимулів для українців кудись виїжджати. На жаль, це так. А ви знаєте, міграція одного українця коштує дуже багато. От коли українець покидає Україну для того, щоб працювати за кордоном, ми втрачаємо приблизно, якщо говорити про молодих українців, десь 160 тисяч доларів – це інвестиції в соціальний капітал, тобто в робочу силу. Це щоб народити дитину, виховати, навчити. А після цього ми її відправляємо за кордон, тобто даруємо іншим країнам, Польщі, Угорщині, навіть Росії, наші інвестиції. А далі ще втрачаємо, тому що кожен українець, який працює тут у нас, створює за рік, ну от до кризи, 8 тисяч доларів ВВП. А перераховує за кордону лише 2, тобто ще чисті втрати 6 тисяч доларів на рік. І оце одна з причин, чому ми дуже бідна країна. І, на жаль, ситуація буде погіршуватися. Якщо, звичайно, наша влада буде продовжувати так, як вона працювала останні роки. Тобто ні. Олександре, дякуємо вам. Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Ми все ж таки дуже сподіваємося на більш оптимістичний розвиток подій. Вже зараз готові переходити до сусідньої студії, де будемо говорити про запуск спецпроцедури для розгляду так званого антиколомойського законопроєкту.